Вперше за 30 років в Дмитрівській громаді запрацювала власна пекарня. Невеличке підприємство в громаді організували місцеві фермери спільно з міжнародними партнерами. Вже 2 тижні, як реалізовують свою продукцію. Хліб натуральний, не містить консервантів чи розпушувачів. Для випічки використовують лише місцеву продукцію. За день продають до 200 буханок. Втім, потенціал виробництва – випікати до 1500 хлібин. Нині підприємці шукають нові ринки збуту в області. Це було старе приміщення, тут його відремонтували, піднятий потолок низький. Це як склад. Провели сюди воду, каналізацію, освітлення, електрику, все поробили, все, що змогли, це і зробили.